Довженка 9А – один із типових дворів Івано-Франківська. Головна його перевага – ініціативні мешканці, кажуть у мерії. Адже саме завдяки їхній активності прибудинкова територія постійно облагороджується спільними силами громади та міської влади. Результат налице, адже ще кілька років тому тут не було й натяку на благоустрій. Якщо б ви ще пару років тому сюди приїхали, тут були страшенні ями, тут було не виїхати неможливо було на дорогу. Зараз більш-менш зробили благоустрій і продовжуємо цю роботу, бо проблем є багато в будинках. Тут, зокрема, дирекція замовників зараз робить каналізацію співфінансування з мешканцями. Можливо, буде робити утеплення, якщо мешканці захочуть. Активно працюємо. Головним болем жителів цього будинку довгий час були внутрішньобудинкові мережі. Через засмічення зовнішніх труб тут постійно затоплювало підвальні приміщення. Як наслідок, вологість та неприємний запах у квартирах не давали спокою. Замінити комунікації взялося комунальне підприємство «Дирекція замовника» за умови дольової участі мешканців прибудинкової території, яка складає половину усієї вартості робіт. Виконані роботи зараз по заміні внутрішньобудинкової мережі водовідведення до оглядового колодця. Будуть виконуватися роботи по заміні труб мереж холодного водопостачання. По трубах гарячого водопостачання мешканці ще не визначилися, значить, чи будуть співфінансування брати участь. На зборах ми мешканцям говорили, що вони визначаються з ремонтами співфінансувані, значить, будуть виконуватися роботи. Якщо немає згоди, тільки роботи виконуються у аварійному порядку. Містяни радо погодилися на такі умови, адже, кажуть, роботи ще не початий край. І самотужки справитися з усім їм не під силу. Дивіться, який величезний двір, дуже величезний. Дві урни на весь двір, решта ми все поклали. Відра, якісь такі підсобні засоби, воно ж і некрасиво, і негігієнічно смердить літом, бо воно ж без дирок, самі розумієте. У нас дуже погані ті балансири, у нас хлопчику минулого року ногу потрощило. І просимо, щоб їх замінили, і лавочки в жахливому стані. Ми кожного року підремонтовуємо, самі підкрашуємо, самі щось стараємось дошки поміняти. Ну, але то от ми зібрали от зараз знову по 30 гривень, хотіли нову качелю. Не стає грошей, тому що качелі дуже дорогі. Недоліки дитячого майданчика, обіцяють у мерії, поза увагою не залишать, як і інші проблеми господарів прибудинкової території. Варто підтримувати там, де люди цього хочуть.